Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події середи. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Плюс 15 на Дніпропетровщині, а в Україні новий антирекорд по COVID-19. За добу в країні захворіла 1271 людина. Останній раз найбільша кількість заражених була зареєстрована 30 липня. На Дніпропетровщині за весь час пандемії зафіксовано 1474 випадки зараження коронавірусом. У 15 мешканців COVID-19 виявили за останню добу. За останній тиждень кількість виявлених випадків не зменшується, не стає менше, ніж 1000 практично кожного дня. Сьогодні, ще раз хочу наголосити, черговий антирекорд. Боротьба з коронавірусом, боротьба з COVID-19 неможлива без вас, шановні українці. Ці правила дуже прості. Це користування масками, це користування антисептиками, це дотримання дистанції, яка складає всього 1,5 метра. Золото дорожче. На торгах визначили нову вартість однієї унції. Тепер вона коштує понад 2 тисячі доларів. Цьогоріч золото подорожчало на 30%. Його вартість може збільшитися ще. Воно усе більше приваблює інвесторів, які розуміють, відновлення світової економіки буде довготривалим, а валюта буде знецінюватися. Один з найбільших у світі інвестиційних банків прогнозує ріст вартості золота до 2300 доларів за унцію. Рятують легендарний дуб. У Дніпрі у парку Глоби фахівці лікують дерево, яке понад 200 років тому посадив власноруч Лазар Глоба. Дуб оповили спеціальною сіткою, бо отвір у корі роз'їли шкідники. Однак фахівці стверджують, вилікувати дерево можливо. Згодом його підживлять, рослина радуватиме відвідувачів парку не один рік. Убрана та пломба, которая нельзя было ее делать, она была из цемента. Это наоборот окисляет, оказывается, уже приходится вникать во все. И проведена обработка препаратами, которые необходимо было. И он сейчас закрыт. Літні канікули – не час для байдиків. У Кам'янському школярі та студенти цілий місяць трудилися на громадських роботах у парках міста. Праця відповідно до норм трудового законодавства. За плідну роботу молодь отримала зарплатню. Деталі у наступному сюжеті. Замість канікул вони вирішили попрацювати. Молодь Кам'янського вже традиційно бере участь у громадських роботах. Цьогоріч на них записалися 9 старшокласників та студентів міста. На протязі 4 чи 5 років, і ще це до коли було створено управління молоді за спорту, була така ініціатива, щоб на протязі одного місяця літнього періоду молодь приймала участь в громадських роботах. Протягом місяця молодь працювала у парках Кам'янського. Не задарма, а за гроші. Школярі розповідають, така ініціатива дає можливість підзаробити під час канікул. Кожен отримав понад 3 тисячі гривень. Власті молодці, тому що вони допомагають підросткам, тому що в нашому віці важко заробляти гроші де-либо, тому що на роботу не беруть. Підросткам теж хочеться десь підзаробляти, приємно, що таке є. У міських парках, де наводили лад, молоді робітники роботою задоволені. Розповідають, молодь працювала старанно. Я хочу сказати ребятам, які працювали, спасибо, вони молодці. І ще раз убедився, що наша молодь дуже талантлива, дуже роботяща, достойна зміна росте. У профільному управлінні міськради розповідають, молодь працювала відповідно до норм чинного трудового законодавства. У 2021-му до проєкту планують залучити ще більше учнів та студентів. Лідія Дмитрашко, Сергій Сичов, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Поки одна молодь працює, інше фонтанує інноваційними ідеями. Юний інноватор Ігор Шипка, вихованець Дніпропетровського відділення Малої академії наук України, став бронзовим призером міжнародного конкурсу винаходів «InTouch-2020». На суд журі представив модернізований дитячий бульдозер. Винахідник каже, витвір можна використовувати на виробництві в якості помічника людини. Секретами свого творіння хлопець поділився з нашою Вікторією Вахрушиною.
важливості цього кобота тепер знають не тільки у Дніпрі, а й у світі. Його турець – вихованець обласного відділення Малої академії наук та випускник 129-ї школи Дніпра Ігор Шипка. Модернізований дитячий бульдозер хлопець представив на конкурсі інновацій «Інтар-2020», який щороку проходить у Польщі, і посів третє місце. Каже, збирав кобота кілька місяців. Найбільше часу витратив на програмну частину. То є можливість управляти, піднімати двигатель, ковш, вращати камеру, видеть, так сказать, все, что показывает камера, подтверждать выполнение команд, то есть, что у нас ковш поднялся, опустился. А говоря в целом про систему телемеханики, установив ее на любой станок, можно сделать его управляемым через интернет. То есть, находясь, допустим, в другой части мира, мы сделали модель и при помощи данной системы запустили наш станок. Щоб створити робота, яким можна управляти з будь-якої точки світу, треба було багато в чому розібратися, зізнається винахідник. Зрозуміти, як синхронізувати роботу різних деталей, вивчити механіку та програмування і навіть опанувати англійську. Так створив один з найскладніших своїх проєктів. Це один з моїх багатьох проєктів, в якому я виступаю на конкурсах. В цілому перший раз виступав з розробкою, то був іменно робот, ще в 5 класі. З тих пор було багато робіт, Вот именно вот такие сложных проектов, не настолько сложные, где мультипроцессорная система, несколько разновидностей программного обеспечения, то в первый раз настолько сложный проект. Пристрасть до електроніки у хлопця з'явилася ще в дитинстві. І не дивно, бо зростає він у сім'ї технарів. Більше того, батько і матір – наукові керівники гуртка, де навчається Ігор. Батьки підтримують сина і переконані, він досягне неабияких успіхів у цій царині. Спершу це були прості пристрої, потім був там джерело живлення, було там ще щось, пристрій для вимірювання тиску, і кожного разу це був пошук, кожного разу це була тема, яка спонукала його щось нове вивчати, здобувати нові навички, і кожного разу ми намагалися робити так, щоб ця робота була для нього новим етапом. У Малій академії наук Ігор Шипка навчається з 5 класу, хоча зазвичай до закладу зараховують з 9-го. За цей час хлопець встиг стати призером багатьох конкурсів. Це такий дуже талановитий вихованець, який протягом цих всіх років демонстрував різні винаходи, і вони були завжди цікавими. І, як зазвичай, Ігор привозив перемоги з різноманітних конкурсів. Конкурс «Інтар-2020» проходить щороку у польському Катовіце, як міжнародна виставка. Його девіз – інновації рухають економіку. Цьогоріч через карантин івент пройшов онлайн. У конкурсі взяли участь понад 200 юних винахідників із 17 країн. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивний сезон веслувальників у Дніпрі у розпалі. Протягом останнього місяця у місті проходить уже 8-й турнір з веслування. Цього разу це чемпіонат України з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до 23 років. На водні доріжки продовж 3 днів змагань вийдуть понад 400 учасників із 20 областей країни. Про результати першого дня змагань більше знає В'ячеслав Куліш. У стартовий день турніру розіграли медалі у двох видах програми на дистанції 1 кілометр. У чоловічій четвірці у каное серед молоді в перше місце впевнено виборов збірний екіпаж із Волинської і Рівненської областей. У хлопців у заліку – 3 хвилини і 99 сотих секунди. У такому складі веслувальники сіли у човен вперше, дебют видався золотим. Відпрацювали дистанцію, вирвались з перших метрів, так дотримали до фініша лідерства. Сильні напарники були. Сильні спортсмени в човні відчували один одного, і за счет того, що пройшли сильну підготовку, і сильні спортсмени виграли. Не менш запеклою була боротьба у байдарочників. Долю чемпіонства на фініші вирішили лічені сантиметри. На вищу сходинку п'єдесталу піднялася збірна четвірка із представників Вінниці, Львова і Миколаєва. На дистанції екіпаж зумів впоратися із форс-мажором і здобув перемогу. Результат – 3 хвилини 26 секунд. Гонка взагалі була важка. На нього легкої не буває, але завдяки нашому загрібному, він дуже грамотно розклав цю гонку, ми виграли. Зі старту в нас сталася така ситуація, що в 3-го номера вилетіло весло, і ми трошки відстали від других. Але ми змогли їх догнати і пройти чудовий фініш.
Серед каноїстів юніорів першими фінішували спортсмени Львівської області, а серед байдарочників – із Вінниччини. Це перші змагання у нас на Україні, які, звісно, важко спортсменам. Опыт, нужны гонки. Их не было. Поэтому сегодня, может быть, не такие высокие результаты, но тем не менее вы смотрите, с энтузиазмом занимаются ребята, гоняются и стараются показать высокие результаты. Змагання триватимуть до 7 серпня. За цей час молодь розіграє нагороди в інших видах програми. В екіпажах, одиночках і двійках на дистанціях 200, 500 та 1000 метрів. Найкращі увійдуть до молодіжної збірної України і поїдуть восени на міжнародні старти. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Опенньюз, телеканал «Відкритий». Від сьогодні на Дніпропетровщині оголошений найвищий 5-й клас пожежної небезпеки. За прогнозами синоптиків, суха та спекотна погода протримається до 9 серпня. Сьогодні в день стовпчики термометрів у Дніпрі сягнуть 33 градусів, а от 6 та 7 серпня – аж 35. Рятувальники закликають бути обачними та дотримуватись правил пожежної безпеки у лісах, парках та поблизу води. Такою була остання інформація випуску. Вдалого вам дня та позитивних емоцій. Залишайтеся з відкритим. На все добре.